Вітаю вас в ефірі інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 21 грудня. Сьогодні у випуску. Будівництво Охтирської центральної районної лікарні, яке тривало майже 30 років, завершено. У державних лісгоспах стартував продаж новорічних дерев. Мільйони щасливих жінок. Будинок моделей Петро Сорока святкує 20-річчя. Сучасне медичне містечко. Будівництво Охтирської центральної районної лікарні, яке тривало майже 30 років, завершено. Кошторисна вартість об'єкту – понад 140 мільйонів гривень. Роботи фінансувалися за кошти Державного фонду регіонального розвитку та місцевого бюджету. Будівництво ЦРЛ розпочалося у 1990 році, в час перебудови. Після розпаду СССР замість лікарні залишилася недобудова. Лише через 11 років було введено в експлуатацію перший патологоанатомічний корпус, харчоблок, трансформаторну підстанцію і дизельну електростанцію. За 2015-2016 роки вдалося добудувати ще три комплекси – господарчий корпус та 5 відділень. Потім проєктно-кошторисну документацію відкоригували. І ось, за півтора тижні до Нового року будівництво Центральної районної лікарні на замовлення обласного управління капітального будівництва завершено. На сьогоднішній день зробили, відремонтували, побудували треті, четверті, п'яті поверхи хірургічними операційними, наружні мережі каналізації, які до цього вже не працювали і могли привести до аварій, до відключень, благоустрій. Ну і на сьогоднішній день роботи завершені. На все це, на останній пусковий комплекс у нас пішло кошторисна вартість 45 мільйонів, використано 143 мільйона, із них 79 мільйонів – це були кошти, які раніше були вложені в дане будівництво. А реальних коштів, це ми вводимо експлуатацію, реальних коштів 63 мільйона на завершення цього пускового комплексу. Охтирська ЦРЛ обслуговує 49 тисяч жителів міста та 27 тисяч мешканців району. У новозбудований корпус планують перевести відділення, які нині розташовані по різним лікарням Охтирки. Буде введено в експлуатацію цей корпус, то всі відділення хірургічного профілю будуть знаходитись в одному місці. Тобто тут буде операційний блок, реанімаційне відділення, відділення гемодіалізу на п'ятому поверсі. На четвертому поверсі буде розташовано хірургічне відділення на 55 ліжок. Третій поверх у нас неврологічне відділення на 40 ліжок і урологічне відділення на 20 ліжок. Другий поверх у нас лор-очне відділення 25 ліжок і ортопедія 30 ліжок. Фактично цей корпус розрахований на 180 ліжок. Якість виконаних робіт особисто перевіряють обласні посадовці. Говорять, завершення будівництва – це в першу чергу створення сучасної бази для надання якісних медичних послуг. Центральна районна лікарня стане центром госпітального округу, до якого війдуть медзаклади Охтирського, Великописарівського і Тростянецького районів. В подальшому це дасть змогу обслуговувати понад 100 тисяч населення. Зараз відбувається реформа децентралізації, реформується паралельно і медична галузь. Первинка вже реформована фактично, і я сподіваюся, що до 20 грудня був термін підписання всіх амбулаторій з НСЗУ, договорів з НСЗУ, і, скоріш за все, 100% в Сумській області всі амбулаторії підпишуть ці договори. Тобто на черзі вже вторинна ланка і третинний рівень, і вже якраз формування тих госпітальних округів. Я думаю, що, скоріш за все, Охтирка саме стане центром госпітального округу на цьому кусті, на цій частині Сумської області. Відкриття сучасного медичного закладу є результатом ефективної співпраці державної, обласної та місцевої влади. Сьогодні завершилось те, в що ніхто не вірив. І, чесно кажучи, і я не вірив, коли починали цей процес, що його вдасться завершити до кінця в такі короткі терміни і дійти до кінцевого результату. Конче потребувало місто саме такого от комплексу. Близько 30 років йшла добудова. Не можу не сказати величезну подяку, перш за все, тим рядовим робітникам, які працювали на цьому об'єкті. Величезна праця, всеобсяжна.
Навесні у 2019 році будуть виконані роботи із зовнішнього утеплення будівлі та благоустрою території. А вже через місяць після оснащення корпусу меблями та обладнанням Центральна районна лікарня відкриє двері для перших пацієнтів. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Довідкову інформаційну платформу «Wiki Legal Aid» презентували на Сумщині. Сайт, де можна швидко знайти відповіді на правові питання, розробили фахівці регіонального центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги. Систематизовано, актуально, швидко, доступно, безкоштовно і просто. Платформа, якою правники користуються вже 2 роки, відтепер доступна для кожного, хто має інтернет. Це не перший інструмент інформаційного просвітництва для Центру правової допомоги, але найбільш сучасний. Ми здійснюємо виїзди до громадян і надаємо їм роз'яснення, які ж вони права мають, яким чином їх захищати. Також у нас є ще такий інструмент, як контактний центр. Тобто кожна особа може зателефонувати за номером, який є безкоштовний, і отримати в телефонному режимі правову консультацію. Окрім того, що ми здійснюємо ще захист громадян безпосередньо в судах, складаємо процесуальні документи. Ось сьогодні ми хочемо презентувати ще одну платформу, де громадяни можуть отримати правову обізнаність. Майже 1500 консультацій на актуальні правові питання, судова практика, зразки документів. Необхідно, перш за все, зайти на сайт wiki.legalaid.gov.ua. На головній сторінці буде пошукове віконце, куди вводиться ключове слово або корінь слова, і інша частина слова замінюється знаком зірочка. Тобто це теж дуже ефективний пошук, тому що по корню слова більше статей, більше інформації видасть система. Ну і другий спосіб, якщо вже людина знає, яка галузь права її цікавить, з якого питання їй потрібно отримати інформацію, вона заходить через структуру категорій і вже по категоріям, наприклад, за галузю права знаходить потрібну консультацію. Платформа постійно оновлюється, наповнюється експертною групою досвідчених юристів. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Останні дні року саме час купувати ялинку – головний символ новорічних казкових свят. У державних лісгоспах Сумського обласного управління лісового та мисливського господарства триває продаж новорічних дерев. Жива, вирощена у горщику і особливо пухнаста, із спеціально сформованою кроною. Як обрати ялинку? Де купити її легально? Яка ціна новорічного дерева і як найдовше зберегти її свіжість і аромат? Про це у нашому наступному матеріалі. Томашівське лісництво державного підприємства «Роменський лісгосп» – центр вирощування новорічних ялинок. Лісоводи розповідають, праця тривала і копітка. Життя пишного новорічного дерева починається із збирання лісового насіння, його висушування і пророщування в спеціальних теплицях. Під щільним снігом годі роздивитися ці ще зовсім невеликі сіянці хвойних, але їх кількість вражає. Ми в цьому році виростили 300 тисяч штук посівного матеріалу, із якого в слідуючому році будемо висаджувати плантації новорічних ялинок на площі 2 гектари, це приблизно 10-12 тисяч штук. На плантації, що поряд, підростають пухнасті красуні трохи старшого віку. Цьогоріч роменські лісівники планують продати до 3000 новорічних красунь. Подбали і про зручність для покупців. Вибрати свою ялинку можна не тільки в точках продажу в містах області, а й прямо на територіях лісогосподарських підприємств. Дуже багато ялинок ми реалізовуємо прямо на місці. Тобто прийшов, вибрав? Прийшов, вибрав. Мінімальна ціна ялинки до 1 метра 55 гривень. І, звичайно, що чим більша ялинка, тим ціна росте. Чому саме сюди приїжджаєте? Ну, тут дешевше і вибір більший. Сідами, я кожен вже років 3 хожу і вибираю тут сосну. Набагато дешевше і вибір лучше, ніж десь у місті. Для Роменського лісгоспу спеціалізація на вирощуванні новорічних ялинок – це лише частина господарської діяльності. Але підхід до справи тут – що найсерйозніший. Розширюють асортимент новорічних дерев, вивчають не тільки зарубіжний досвід, а й місцевий ринковий попит. Якщо раніше просто висаджувались новорічні плантації і вони по мірі виростання вирубувались, то зараз ми ще формуємо крону для того, щоб наші ялинки відрізнялись
и были конкурентоздатными на рынке. Если обыкновенная сосна или ялина – это цена 50 гривен, то с формованной кроной доходит до 200. И там уже, понимаете, там играет фактор красоты. То есть люди, видя красивую, пушистую, оригинальную елку, согласны платить больше и платят с радостью. И уходят от нас довольны, и приходят на следующий год и просят. А это самое главное, щоб люди от нас уходили довольны. Дбаючи про новорічний настрій, лісоводи мусять ще й охороняти плантації дерев спеціально створеними бригадами лісової охорони. Зараз діють 76 бригад государственної лісної охорони, плюс приймають також участь представителі поліції і екології. Десь 260-207 чоловік у нас фактично займаються на даний час охороною хвойних насаджень від незаконних порубів. На даний момент задержано 2 чоловіка, які незаконно срубали 11 штук. Шкода, яка отримала, больше 4000 гривен. За незаконную рубку штраф 85-170 гривен, плюс компенсация за падение вреда или шкоди. Мінімальна шкода сейчас составляет 454 гривни. Саме для боротьби з незаконним ялинковим бізнесом лісоводи маркують новорічні ялинки самоклейними етикетками білого кольору або пластмасовими бирками-стяжками. Є така бирка, яка, на якій є штрих-код, який можна ввести в інтернет, є спеціальна програма «Вбити штрих-код», і там буде всі дані про ялинку, в якому лісництві заготовлена, в якому лісгоспі. Є бирки нового образця, то есть є самоклейки, наклейки, самоклейки. Це теж законні, то есть штрих-код є, який можна вбити, ввести в програму і все знати про ялинку. Значить, для оптових покупців лісгоспам надається, які купляють у нас на наших плантаціях новорічних ялинок, дається радіологічний аналіз, сертифікат про те, що ялинки пройшли, і бирки. Зняти її практично неможливо, тому що ти ціпляєш, закріпив. І все. Лісоводи Романщини з любов'ю дарують жителям Сумщини результати своєї праці. Навіть сформували певний філософський погляд, пов'язаний з традиціями новорічної ялинки. Індикатор житті суспільства. Тобто, смотрю, якщо наступає якийсь кризис, попит спадає. Как бы людям не до красоты. Как только люди стают немножко заможними, скажем так, то побогаче, да, то сразу попит и сразу они ищут красоту, украсить свои усадьбы, садибы. А тут мы, пожалуйста, покупайте. Мы же все надеемся на лучшее, поэтому перспектива должна быть. И в дальнейшем, я думаю, она будет. 28 грудня лісгоспи Сумщини продаватимуть ялинки за цінами виробника на передноворічному ярмарку у Сумах. Тетяна Полозова, Руслан Павлов, АТВ. Жінки закохані в його сукні, а він – закоханий у її величність жінку. Будинок моделей Петро Сорока одягнув у вишукане вбрання мільйон щасливих жінок. Такі результати 20-річної діяльності місцевого виробника. У ювілейний рік підприємство має представництво у всіх регіонах України та амбітні плани щодо підкорення закордонних подіумів. 20 років будинок моделей Петра Сороки працює на ринку легкої промисловості України. Створюючи виробництво, мали за мету одягнути сучасну жінку в зручне, комфортне, якісне та доступне вбрання. Сьогодні констатують – мета досягнута. Головна мета – розказати сумчанкам і всім жінкам України, на яких ми працюємо, яких ми одягаємо, про те, що Петро Сорока, компанія Петро Сорока, 20 років разом з ними ми одягли вже більше 1 мільйона жінок в Україні. Ми порахували в канун цього свята, скільки ми вже пошили і продали виробів для наших жінок. Тому головна мета сьогодні – це відсвяткувати. Найголовніше досягнення, говорить Петро Сорока, команда. Більше 100 професіоналів швейної справи, яких вдалося зібрати або навчити під вимоги виробництва. Половина співробітників більше 10 років не змінювала запис у трудовій книжці. Галина Чеботаєва – 13 років в компанії. Сьогодні вона не лише відмінник виробництва, а й обличчя бренду, бо представляє одяг, створений з любов'ю у каталогах. І все нравиться. Нравиться робити жінку красивою, нравиться робота, нравиться, в общем, підприємство. Я горжусь. Я горжусь тим, що я ходжу на роботу з такою любов'ю.
Ольга Косарич – переселенка. 3 роки тому приїхала з Донецької області до Сум. Потрапила на підприємство на випробувальний термін на посаду піар-менеджера. На сьогодні має інші повноваження. Говорить, виросла разом з компанією. Спрос серйозний, але я люблю цю роботу. Я дуже вважаю владельців компанії. І, чесно говоря, кожен став уже членом сім'ї для мене, от якийсь такий теплий, особливий. Тому сьогоднішній наш день, праздник, це праздник для кожного. За інформацією служби зайнятості, більше 80 жінок знайшли роботу на виробництві у Петра Сороки. Я радий тій співпраці, яка в нас з Петром Миколаївичем склалася ось уже протягом останніх 10 років, де ми тихенько, спокійно, розважено, виважено, відповідально забезпечуємо його підприємство кадрами. У нас жінки вкрай потребують тої уваги, яку надає Петро Миколаївич і як керівник підприємства, і як свідомий роботодавець, і як людина, яка вміє використовувати жіночу працю. Цього дня ювіляри руйнують стереотипи. Замість отримання вітань дякують за співпрацю і нагороджують партнерів. Заклади профтехосвіти, служба зайнятості, міський голова отримують подяки від місцевого виробника. Згадали про всіх, хто стояв у витоків підприємства, вшанували ветеранів та підтримали молодь. Бо, говорять власники бренду, попереду амбітна мета і великий шлях, який потрібно пройти разом. Мы тоже на этом рубеже, когда мы планируем и понимаем, что мы уже будем развиваться по-другому. Мы выросли, нам пора совершать взрослые поступки и идти во взрослую жизнь. Мы начали топтать тропинку, я бы так сказал, за пределы нашей родины. То есть наши образцы нашей коллекции, новой коллекции льняной 40 сорочек вид сороки, уехали в Америку, в Израиль, Канаду. Вот три страны, которые заинтересовались. Мы ведем переговоры. Я думаю, что в скором времени о Петре Сороки буду знать не только на Сумщине, в Украине, а и за ее пределами. Проте виробництво модного українського бренду знаходиться саме в Сумах, і сумчанки мають можливість першими побачити, оцінити і вдягти на себе вишукане вбрання. Власники мріють про збільшення кількості працівників, говорять, завжди відкриті для талановитих і працьовитих, адже роблять свою справу задля її величності жінки. Ольга Галицька, Андрій Чешенко, АТВ. Геометрія почуттів. Виставку живопису української художниці Тетяни Луцик презентували у Сумській муніципальній галереї. В експозиції представлено понад 20 картин, виконаних в авторській техніці, яку майстриня створювала впродовж 2 років. Під звуки саксофону художниця презентує 3-ю персональну виставку у Сумській муніципальній галереї. Тетяна Луцик народилася у Сумах, закінчила графічний факультет Курського державного університету мистецтв. Вже понад 10 років живе у Швеції. Її роботи зберігаються у приватних колекціях по всьому світові. На нашу родину я возвращаюсь з великим удовольствием завжди, кожен год. Собственно, можна сказати, що я її покидаю исключительно на какой-то промежуток времени, щоб повернутися. Вот. Виставку я тут зробила в 3-й раз вот, по приглашенню кураторов этой галереи. Значит, я выставляю здесь всегда с большим удовольствием, потому что здесь очень сама обстановка располагает к тому, чтобы выставляться очень все гостеприимно. Выставляться, наверное, дома все-таки приятнее, хоть там и престижнее, и было где выставок достаточное там количество, в общем-то, и, наверное, работы, ну, чего скрывать для художника, это немаловажно, покупаются там, здесь у нас, к сожалению, в общем-то, в меньшей степени, да. Вот, ну, главное, конечно, для художника, наверное, выставки, показывать себя, показывать свой талант, свой внутренний мир. И здесь мы, в общем-то, в полной мере можем этим насладиться. Картини Тетяни Луцик – це реалістичні пейзажі і натюрморти, виконані в техніці олійного живопису і наближені до графічного стилю. В експозиції представлена серія полотен, над якими художниця працювала впродовж останніх років. Теми такі вічні – любов, одиночество. Вот. Но я хочу сказати кілька слов о техніці. Ну, я не могла бы ее назвать смело авторской на 100%, но тем не менее для меня это нечто новое. Вот уже несколько лет я работаю в технике, когда складываю, играю с мозаикой, складываю из геометрических фигур определенные композиции. И использую я в основном треугольник, потому что, на мой взгляд, треугольник – это самая такая чувствительная и в то же время стабильная фигура. Серед картин Тетяни Луцик –
і роботи, присвячені рідному місту. Я його дуже люблю, і це на протягом вже, мабуть, років 30, не побоюсь, я пишу картини, посвящені моєму місту. О, їх дуже багато. Для багатьох відвідувачів уже знана Тетяна Луцик відкрилася по-новому. Когда она приезжает, всегда у нее что-то новое, свежее, всегда есть что посмотреть. Я вижу, появились портреты. Но мне все равно, я люблю ее натюрморт, я люблю ее пейзаж. На сегодняшний день работы, они, безусловно, отличаются. Я вижу, что представлены новые художественные произведения. Я вижу, что действительно техника, авторская техника, она безусловно, присутствует. И можно даже сказать, что по манере написания. То есть автор очень узнаваемый, понимаете, вот такая вот манера необычная, очень яркий такой, свежий мазок, то есть необыкновенно. И детализации уделяет достаточное внимание художник, потому что разработка идет, конкретизирует. И тоненько прописано очень утонченные деревья, и снег, и яблоки на снегу работа. Я сейчас смотрю, она меня очень впечатляет. Авторский почерк никуда не девается. Он всегда узнаваемый, всегда нами, зрителям, любимый. Выставка Тетяни Луцик триватиме до 13 січня 2019 року. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. А на цьому у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Залишайтеся з нами, далі для вас корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою і лише добрих новин. До зустрічі!